свята і дуже-дуже дружня. Ну і що ж, дорогі друзі, шановні земляки, настає час нам уже прощатися з вами. Від усього серця ще раз вітаємо вас з наступаючими святами, з Новим роком, з Різдвом Христовим. Хай новий рік 2017 принесе вам мир, добробут, злагоду і благополуччя, дорогі полтавці. З Новим роком, з Різдвом Христовим, до нових зустрічей! Кружится пушистый белый снег, украшает небеса салюты. Жаль, конечно, что всего лишь раз за 12 месяцев на свете Новый год встречается у нас, и мы будем чудиться, как дети. Новый год всегда как сладкий сон, Новый год, но сказкой будет он. Сердце ждет, ура, перезвон. Новый год приходит в каждый дом. Новый год всегда как сладкий сон. Новый год на сказке будет он. Сердце